За рік до президентських перегонів саме час грабувати країну, як то кажуть, по-новому. Тобто з новими силами. Стратегічні українські запаси літію, які використовують для виробництва, зокрема, батареї і акумуляторів, віддають маловідомій компанії «Петроконсалтинг». Як з'ясували в розслідуванні журналісти проєкту «Наші гроші», спеціальний дозвіл на розробку 14 мільйонів тонн літієвої руди в Донецькій області фірма отримала поза конкурсом. Завдяки так званій процедурі апробації. Компанія просто переоцінила документи на відкрите і розроблене ще у 80-х родовище. Пощастило, скажете ви, є й інша версія успіху. Директором Петроконсалтингу виявився молодий непублічний бізнесмен Тарас Ігнащенко, син Володимира Ігнащенка, радника міністра енергетики та вугільної промисловості Насалика. На додачу, Володимир Ігнащенко є сусідом найближчого друга і компаньйона президента Ігоря Кононенка. Питання щодо літію. Ваше оточення планує добувати літію? Я не маю до цього ніякого відношення. А Володимир ніхто до нас. Вартість літію у родовищі, що потрапило в розпорядження людей з верхівки влади, за оцінками експертів, складає десь 2,5 мільярди доларів. Погодьтеся, гроші, як і сама оборудка, захмарні. Тож не дивно, що ГПУ вже отримала звернення про перевірку скандальних даних.